Глину замінити на кольоровий папір. Легко, бо коли мова йде про творчість, то тут усе можливо. Особливо, якщо творять діти. Їм усе до снаги. Ми робимо тільки з глини. А сьогодні ми робимо ще й з паперу. Ми робимо такі сірочки гарні. Я робила сьогодні зірочку жовта і біла. Називається вона новорічна зірка, а так то я її буду використовувати як прикрасу або іграшку для моїх драконів. Це гурток кераміки у Падіюні. Його керівниця Наталія Орос вирішила урізноманітнити заняття і запропонувала дітям попрацювати з папером. В домашніх умовах папір більш доступніший, практичніший, і будь-яка мама може знайти його навіть в себе вдома, може сходити в магазин, купити необхідний колір. А глина трошки, глина вимагає вже певні навички, її вже треба або підсушити правильно, або вже випилити в майбутнє. Тому в нас сьогодні папір, працюємо з кольоровим папером. Я спробую теж зробити таку зірочку. І спробую навчити маму. Що краще? Глина чи папір? Глина. В неї легше ліпити, я дуже сильно привик неї ліпити. Я з глини робив підставку для свічки, зірочки, панду. Ми такі працювати, що любимо працювати з усім. Різдвяна атмосфера і в кабінеті фітодизайну. Тут роблять дідуха. Це дідівський дух. Його кладуть на святий стіл. Він мені теж подобається. Основних правил дотримуються. 12 бочечків по 7 стеблин. Тут і жито, і просо, й овес. Ми можемо дізнатися більше про свою історію. Сучасні діти, вони ж і не так знають, і не можуть. Вони і зараз, у нинішній час, ти ж і не маєш де зібрати і назбирати пшеницю і траву. Ручна робота – зібрати і закріпити. Не дітям треба то практикувати, бо не знають. Вони дома це неможливо так попробувати і зробити. А результат у всіх унікальний. На те вона й творчість. Різні форми, і додають вже і квіти, і льон, і тисячолисники. Тобто видовий змінюється. Все-таки діти, що зроблять, це вони зроблять і вже роблять на свій смак. Новорічні майстер-класи проводять у Падіюні з кінця грудня. Долучитися можуть не лише гуртківці палацу, а й усі охочі від 5 років. Участь безкоштовна, реєстрація не потрібна. Ознайомитись із розкладом можна на офіційній сторінці Падіюну у мережі Facebook. Триватимуть майстер-класи до 31 січня.